Мне блокнотик. С музычки есть. Там вот Алкус на свой записан очка. Склей, поперчи блокнотика. О, Господи, к моему блокнотику стоину. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 9, 10. Прям не порахувати. Славі, ох, кладинку. Ах, кладенка готова! Блокнотик з закладкою є. Розплетла ще блокнотик і закладку. Закладка є. Записничок готовий. Буду наївки по чиїденьку збивати. Па-па!